відчуває подих зимовира. Друзі, а ви знаєте, хто такий зимовир? Це велетенський звір. Він такий великий, що, напевно, більший за найбільшу гору на світі. Він має велике кудлате тіло і довжелезний хвіст. Його великі очі вселяють надію, а його ніздрі випускають мороз. Коли не панує зима, зимовир живе всередині місяця. А коли на землю приходить зима, зимовир народжується з білого полум'я і піднімається високо в небо. Друзі, а ви хочете познайомитися з зимовиром? Интереснее, чем первый.
Святого Миколая. Інакше чи планшет? Замість того, аби чесати зимовий та за.